У тимчасово окупованій горлівці Донецької області вирує потужна пожежа. Цьому передували прильоти по місту у місцевих телеграм-каналах. 24 грудня ввечері повідомляли, що палає склад торгового центру Галактика, колишній епіцентр. У мережі вже опублікували відео з місця пожежі. В кадрах видно, що горить не лише торговий центр, а й автомобілі поруч. Водночас один з пабліків писав, що в районі ТЦ Галактика в окупованій Горлівці було біля 15 прильотів. Інформації про жертв та постраждалих серед росіян поки немає, однак, сподіваємось, буде.